Доброго дня, мої дорогі дрогобичани. Сьогодні ми будемо прощатися з нашими воїнами, які загинули в російсько-українській війні, я би сказав, в московсько-українській війні. Вчора ми прощалися в Стебнику, сьогодні в Дрогобичі. Я би просив, щоб ми свою нашу бесіду почали з молитви, з хвилини мовчання і помянули тих воїнів, які віддали своє життя за нас. Це є, вшануємо пам'ять наших героїв: Микола Кузьменко, Костянтин Руденко, Василь Виклюк і Микола Пшиченко. Вічна їм пам'ять, і хай вони швидко відкриють небесні врата. Дорогі дрогобичани, я би сьогодні хотів поговорити про надзвичайно важливу ситуацію, яка складається зараз на теренах Дрогобича. І не тільки Дрогобича, а й всієї нашої територіальної громади. Ви знаєте, що війна йде не тільки з кулями, з ракетами, з бомбовими ударами, зі знищенням фізичним, знищення нашої нації, а війна йде ще й на іншому фронті. На фронті інформаційному, на фронті фейковому, на фронті, де працюють диверсійні групи, які мають завдання розколоти нашу єдність, все зробити для того, щоб ми від тої любові і підтримки один одного перейшли до ненависті. І ті диверсійні групи, вони працюють вже дуже давно, і ми прекрасно знаємо, що ворог готувався до тої війни ще з 2005 року. Вони вже чітко знали, що вони прийдуть на наші терени, і що вони будуть з нами воювати і будуть нас знищити. Вони записалися орденами, вони планували вже давним-давно забрати Крим, Донецьк, Одещину, Харківщину і залишити, як вони казали, Львівську область, і нехай ті бандеровці собі роблять те, що хочуть. Від своїх цілей вони не відмовилися. Єдине, що в них додавалося, що і бандерівці не мають права на існування, їх потрібно всіх знищувати, і треба знищувати всю Україну як таку. Яким чином вони це роблять? На фронті вони воюють з нашими вагітними жінками, вони вбивають наших дітей, вони знищують всю інфраструктуру, вони повністю знищують нашу культуру, нашу релігію, церкви, наші школи, дитячі садочки, лікарні. Все, що дає життя, вони все знищують під ноль. Яким чином вони працюють тут у нас? Дуже просто. За ті роки, починаючи з 2005 року і раніше, в них є агенти, ми їх називали колись, пам'ятаєте, що корисні ідіоти, за рахунок яких їм вдавалося дискредитувати владу, дискредитувати волонтерські рухи, все робити для того, щоб роз'єднати суспільство, і щоб суспільство, різні верстви суспільства, ненавиділи один одного. Як вони працюють? А дуже просто. Як зараз вони працюють? І чим зараз вони займаються? Ми думаємо і ми собі представляємо, що диверсанти – це є гарно озброєний розвідник там, з автоматами, з ножами, який повзає, ставить міни, там, підриває там, об'єкти якісь або ще щось. І ми навіть не даємо собі відліку, що це може бути приємна жіночка з маленькою дитинкою або якась інша жінка, переважно, які виконують дуже цікаву таку роботу. Я можу навести один приклад, і ви самі все зрозумієте. Як воно працює, і яким чином нашу державу, нашу націю, наше суспільство хочуть знищити. Приходить невзрачна, нормальна жінка, наприклад, в якийсь об'єкт. Ну, називаємо її Перехмахерською. Я не буду уточнювати це все. Але це вже наявний факт, той, який відбувся. І так мило розмовляє, потім бачить
портрет Степана Бандери, починає казати, що то у вас тут той убійця робить? Зразу переходить на російську мову. Природньо їм кажуть, це не убійця, це наш герой, який воював і хотів незалежну державу. Друга фраза. Ні, це не герой, це убійство, яке і зараз вбиває нас. І за вас нас знищують і так далі, і тому подібне. Це наші міста бомблять із-за нього. Розумієте? Тут наші люди починають казати, що ви таке говорите, як так смієте, ми вас приймаємо, ми вас обнімаємо, ми вас любимо, ви цей. І та жінка, нічого не роблячи, плює в обличчя, вдаряє свого опонента і втікає, щезає просто. Що роблять наші люди? Їх заливає кров нагло. В них серце розривається, тому що ми послідні віддаємо. Ми з погрібів витягуємо все, що ми готували на цілий рік для того, щоб прийняти біженців. І тут цей провокатор, цей диверсант, це говорить такі речі, це образливо. І в соцмережах починається розкручуватися. Там вони тут понаїжджали, та вони всі такі погані, та вони тут української мови не знають, та вони нашого батька Бандера обзивають бандитом і так далі, і тому подібне. Нас вони зневажають. І пішов рух. Тоді друга сторона, яка приїхала, яка перенесла страшну трагедію, в яких нема ні домівок, в яких позабирали чоловіків, які гинуть діти. Та друга сторона, та ми як понаїжджали? Та ми приїхали до України, до вас. І починається розкол в суспільстві. Як провокатор одною фразою розбиває нашу єдність. І він одною фразою робить так, щоб суспільство, яке об'єдналося, яке відкрило своє серце, яке відкрило свою любов, перетворилося в ненависть, опустилося до рівня гнилої підозри один до одного і почало розколюватися. Кому це вигідно? Хто цим займається? А це вигідно нашому ворогу, який спеціально платить таким диверсантам, який спеціально платить нашим корисним ідіотам, які знищують волонтерський рух, знищують тих людей, які працюють, не покладаючи рук кожного дня, наші волонтери, які разом з владою, деколи самі, то не має значення, роблять хороші справи для того, щоб ми допомогли один одному в той скрутний час. Вони роблять так, щоб принижити роль влади, розкорити владу і починають кидати фейки, що то є за командуючих там, чи ще за когось, що це за безрозсудних генералів, можуть навіть на похоронах говорити такі речі. Вони все будуть робити для того, щоб наше суспільство розкололося. Тому що ми зараз єдині, як ніколи. Ми сильні, як ніколи. Ми разом дуже швидко переможемо. І ворог це розуміє. І він кидає весь свій ресурс для того, щоб нас розколоти, щоб зробити нас слабшими, щоб ту перемогу відтягнути. Тому я закликаю дорогих дорогобичан, закликаю всіх, хто зараз перебуває на теренах нашої громади. Любімо один одного, віримо один одному, допомагаємо один одному на зло отим диверсантам і ворогам. Наших другобицьких ми знаємо, вони в нас завжди є стандартні. І вони завжди боролися проти всього кращого, що робилося в нашому суспільстві. Ті, що приїхали диверсанти, ми їх не можемо розпізнати. І, до речі, на запитання, ви запам'ятали ту жінку? Ніхто не запам'ятав. Браво, професіонали. Вони все знають і психологічно так роблять, щоб ніхто не зміг їх запам'ятати. І вкинута така фраза, один слово, підхоплене тисячами, створює в нас величезну прірву в суспільстві. Тому я вас всіх закликаю. Єдине, що ми можемо протиставити проти цього, це любов і віру один до одного. І надію, що ми швидко переможемо. Бо разом ми дійсно переможемо. Слава Україні!